Герої серед нас. У Тернополі все частіше можна побачити чоловіків у формі. Багато військових приїхали у відпустки та на ротацію. Про війну чоловіки розповідають неохоче. Серед таких солдатів герой наступного сюжету – наш колега Віталій Ожеховський. Віталій Ожеховський – працівник телерадіокомпанії. Пригадує, як починалася війна, не думав, що піде до війська. Коли збройний конфлікт затягнувся, зрозумів, треба захищати батьківщину. Одержав повістку і вже наступного дня поїхав на навчання. Потрапили ми в учбовий центр в Рівненській області, на полігон. Там десь близько півтора місяця ми пробули. Підготували, ну, готували, звичайно, і стрільби були, і гранатами кидали, і з гранатометів стріляли. Ну, я вважаю, що цілком достатньо. А далі було пекуче сонце сходу України. Гаряча земля ховала солдатів в окопах. Віталій вдячний Богу за те, що не довелося бачити смерті побратимів. Місцеве населення до солдатів ставиться добре. Поки що новостворена бригада не на першій лінії оборони. Але щодня хлопці працюють на захист батьківщини. Зранку підйом, поснідали, та й тоді по завданнях, які там кожне, які завдання, там підрозділі, хто що має робити, там і Риму, і окопи, і бліндажі, гармати обслуговуємо. Коротка відпустка і знову на схід. Там, на лінії оборони, найбільше бракує рідних. А дружині Наталі та сину Максиму тут бракує батька. Хоча й горді тим, що він став справжнім героєм. Найважче було, коли ми тут святкували якісь свята, чи церковні, чи державні. І коли не було от тата, чоловіка біля нас рядом, то дуже хотілося, щоб це відбувалося по-сімейному. От. Також важко було, вони дуже часто переїжджали з одних позицій на другі, дочекатися, щоб вже переїхали, позвонив, сказав, що вже на місці, тобто не в дорозі. За останніх кілька місяців сильнішим став не лише Віталій, а й вся його родина. Ця війна навчила їх долати труднощі, вірити в краще, ще більше радіти зустрічам і розмовам по телефону. Не по роках дорослим тепер став і син героя. В кінці травня, коли тато відправився, вчителька роздала їм зошити. І треба було написати кожній дитині дитячу мрію. Звичайно, діти вони безтурботні, вони писали ролики, велосипед на літо, різні розваги. А мій Максимко написав великими буквами в зошиті: «Хочу, щоб тато швидше повернувся з війни». От. Це в нього була така мрія на ціле літо. І от з цією мрією ми живемо. Важко буде відпускати чоловіка знову, адже попереду зима. Але ця мужня родина разом долає труднощі, здолають і цю, і знову дочекаються на свого героя.